Незаконний промисел, що приносить чималі прибутки. Браконьєри, як може впливати ця риба, якщо так відтягують сітки? Безпреділ, повний безпреділ. Масово, незважаючи на нерестову заборону, браконьєри займаються риболовлею на Херсонщині. Вони спускають на воду сітки та інші заборонені знаряддя лову. Були затримані громадяни, які займалися незаконним виловом водних живих біоресурсів. Риба, лящ, судак і карась. Збиток нанесений становить близько 17 тисяч гривень. Їм прийдеться заплатити збиток і заплатити штраф за незаконний вилов риби. Браконьєрство в Україні – кримінальний злочин. Однак покарання за вчинення цього правопорушення не працює. Злочинців затримують та справи просто розвалюються у судах. Аби зупинити винищення рибних ресурсів, незаконний лов риби повинен стати економічно невигідним. У Держрибагентстві переконані, що в боротьбі з браконьєрством допоможе європейська система сертифікації риби. В ЄС вона вважається ключовим фактором для забезпечення відстеження водних біоресурсів у комерційних операціях. Любая накладная служит доказательством того, что он его где-то приобрел. Но где органы рыбоохраны проследить не имеют возможности, тем более на рынке. А когда будет введен этот сертификат прослеженности, когда у этой продукции будет уникальный этот номер, это будет очень легко просто сделать. Допустим, есть единая база, куда можно зайти в электронном режиме с телефона и посмотреть, что накладная вот имеет такой-то номер. И я буду знать, что эту продукцию выловил Иванов, который зарегистрирован как первый субъект, то есть как продавец. То есть он имел право выловить ее. І мав право реалізувати її. Саме таким шляхом пішли у багатьох країнах Європи, зокрема в Данії, Словенії, Норвегії та Естонії. Фахівці зазначають, що Україна залишається єдиною країною в Європі, де, купуючи рибу, споживачі не отримують достовірної інформації, де, коли і яким підприємством була виловлена ця риба. Саме відсутність механізму контролю за виловом і продукує величезний чорний ринок риби, стримує розвиток легальних підприємців і ставить під питання харчову безпеку. Є можливість, да, у контролюючого органу на будь-якому етапі, від моменту вилову до моменту реалізації або переробки водних біоресурсів, мати інформацію про те, хто, коли, в якому кількості її виловив. Тобто прослідити. К чому це приведе? Ну, к уменьшению самого браконьєрства. Тобто, як говорять, нет спроса, нет предложения. Да? Тобто, якщо браконьєру не буде куди реалізовувати водні біоресурси, він їх не буде ловити. Невозможно буде уйти в тінь, тому що буде створений ринок перших покупців і перших продавців. Говорячи про економічний ефект сертифікату, за оцінками експертів, тіньовий ринок риби в Україні становить не менше 150 тисяч тонн у рік або 6 мільярдів гривень, які вийдуть з тіні завдяки впровадженню цього документа. Однак у Європі пішли ще далі, встановили жорсткий контроль за риболовним промислом. До прикладу, у Румунії нелегку боротьбу з рибним браконьєрством розпочали більше 10 років тому. Раніше рибаки просто виходили в море і закидали сітки. Зараз тут, як в країні, яка входить до складу Європейського Союзу, ведуть активну та успішну боротьбу з браконьєрством. Всі великі судна подають заявки до і після кожного виходу в море. Інспектори використовують нову комп'ютерну систему з докладною інформацією про кожне судно і його переміщення. Якщо щось здається підозрілим, комп'ютер рекомендує провести ретельну перевірку. Окрім того, в багатьох країнах Європи промислового лову у внутрішніх водоймах немає. Продуктовий кошик наповнює риб'ячий продукт, вирощений в рибницьких підприємствах і виловлений у світовому океані. У більшості іноземних підприємств налагоджений замкнутий цикл виробництва, що дозволяє при відносно невеликих площах мати високу продуктивність.